Аеропорт Нижнього Новгорода тим часом теж закривали. Імовірно, через загрозу нальоту українських безпілотників. Щось там було тривожне і неспокійно. Російські державні агенції повідомляли з посиланням на Росавіацію, що в аеропорту запроваджувалися тимчасові обмеження для забезпечення безпеки польотів. Російські телеграм-канали ще за півтори години до появи повідомлення Росавіації повідомили, що в аеропорту Нижнього Новгорода введено так званий план «Килим» і вже ніхто нікуди не летить. Тобто закриття аеропорту і перенаправлення літаків, що летять до нього, на інші аеродроми. Ці телеграм-канали припустили, що аеропорт закрився через загрозу атаки безпілотників. Такі заходи в російських аеропортах давно вже не новина. Вони неодноразово вживаються саме у зв'язку з нальотами українських дронів і, відповідно, стріляниною в тих районах, де маневрують цивільні літаки. Як мінімум 8 безпілотників збивав своєю груддю губернатор вже Брянської області Богомаса. Ще 2 безпілотники атакували Суземський район, частково пошкоджено покрівлю нежитлової будівлі та котельні. Постраждалих буцімто немає, повідомляв про це тамтешній губернатор. Протягом минулої ночі відзвітували Міністерство агресії і збитій, чи то відбитих Російської Федерації, при спробі київського терористичного режиму, це ми з вами, здійснити атаку застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації, пишуть у Білоусова. Черговими засобами ППО знищено 18 українських безпілотних літальних апаратів, 11 безпілотників на території Брянської області, 3 на територію і ще 2 Курської області, по одному на території Тульської та Орловської областей. Але ні про враження заводів 4 одразу та підприємств чомусь Міністерство Білоусова ні яким чином не згадало. Ну та, звісно, бо тоді ж треба буде згадувати, що там є последствия на землі, а вони, звісно, кажуть, що їх там ніколи немає. Ну, втім, бачимо, що не вдасться приховати те, що все палає, вибухає і горить, і місцеві жителі, які використовують нецензурну лексику і більш ніж печальні та сумні в своїх емоціях, теж бачать, що щось то явно не зариво якогось сузір'я, а атака дронів і не тільки. Тож, як пишеться в Дініскіних розказах, все таємне завжди стає явним та очевидним. Тим часом явно і очевидно, що Путіну не вдається витіснити українські війська з території Курської області. І так само вже аналогічно, вже звично для себе автор Києва за 3 дні, який провалився і в написанні Герасимовим доктрини війни для нього, і в планах реальних на полі бою, тому що який там Київ за 3 дні беруть такі міста, як Авдіївка, як Торецький, не тільки як Вугледар, по 2,5 і більше років, та деякі по 11, по 8, ну а так.